Валентині Іванівні 82 роки. Мешкає у квартирі на вулиці Княгині Ольги. Того дня була вдома сама. У двері подзвонили. Куди? Це ж не вечором. Думаю, я відкрою це саме. І відкрила, і вона так зайшла. О, як ви чуєте себе? Я говорю, плохо. Я говорю, откуда ви? Я говорю, мене знаєте. Я говорю, як я чувствую. Вона говорить, а мені Святочка розказувала. Думаю, ну що, ну дочка моя. Вот. Она есть, я говорю, нет, завтра будет на работе. Это навел, понимаете, навел кто-то. Потому что Света там пару раз меняла доллары. Незнайомка представилась банківською працівницею, сказала, що проводить обмін старих грошових купюр на нові. Але пенсіонерка віднеслась до такої пропозиції з недовірою. Тоді шахрайка попросила мобільний номер телефону її дочки та почала вдавати, ніби що вона до неї телефонує. Після такої удаваної розмови шахрайка повідомила пенсіонерці з впевненістю, що дочка дала згоду на обмін цих купюр. У результаті бабуся повірила і віддала жінці 27 700 доларів США, 3600 євро та 180 тисяч гривень. Замінивши банкноти на сувенірні, незнайомка залишила помешкання. Про те, що їх ошукали, жінки зрозуміли уже наступного дня, коли донька повернулася додому і побачила, що замість справжніх грошей у них лежать сувенірні банкноти. Міліціонери поки не склали фоторобот шахрайки, але пенсіонерка її запам'ятала. Мені показалось, як сусідка. Волоси у неї, ну, мабуть, не краще, вона така з сідинкою. От як у мене, може бути, тільки, ну, середніх років, може 50, 52 або 40. Не може бути, 50, там, от цих середніх років. Тепер чуть, може, вище мене, може, чуть вище мене. Банкіри кажуть, це точно не їхня працівниця, а справжня шахрайка. Адже фінпрацівники по домівках не ходять. Жодний працівник банку не має права відвідувати громадян і вимагати в них обмін валют по місцю проживання. Це здійснюється тільки в межах банківської установи, тільки в касах, де здійснюються дані операції. Якщо до вас звертаються псевдопрацівники і пропонують поміняти валюту по місцю проживання, це є шахраї. Правоохоронці, в свою чергу, застерігають людей не бути такими довірливими, адже вберегти свої гроші легше, ніж повернути. Правоохоронці вкотре нагадують громадянам бути обачними, провести бесіди зі своїми батьками, особливо похилого віку, оскільки вони найчастіше потерпають від такого виду шахрайства. Валентина Іванівна тепер картає себе за вчинене, каже, втратила майже мільйон гривень. Ці гроші кілька років збирала усією родиною на придбання квартири. День і ніч працюють, і отак от живемо теж. Квартиру хотіли, тому що у дочки і внучка, ну, дочка, це саме, і внук, син її теж. 21 год без квартиры, знаете. То думали, что тут. И у нас, мы тут живем уже 50 больше лет. Сподівається, що зароблені кровно гроші їй повернуть.